253 тисячі закарпатців нині отримують пенсійні виплати. За останні 9 місяців на ці видатки спрямовано майже 10 мільярдів гривень, що на 23% більше, ніж у аналогічному періоді минулого року. Середній розмір пенсії на початку року зріс на 542 гривні 32 копійки. В середньому розмір пенсії в області склав на сьогодні, на 1 жовтня, 4230 гривень. Він збільшився порядка за 9 місяців на 542 гривні, 36 копійок. В першу чергу пов'язано з тим, що цього року був проведений перерахунок працюючим пенсіонерам, це порядка 54 тисячі в нас працюючих пенсіонерів. Індексація зачепила 98,8% наших пенсіонерів. Це всі, хто отримує пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. І у липні місяці була індексація по спецзаконах. У пенсійному фонді розповідають, що цього року зменшилась чисельність пенсіонерів, які отримують пенсію за віком. В той же час зросла кількість осіб, які отримують пенсію по інвалідності. З початку року фахівцями пенсійного фонду області прийнято 28 тисяч заяв на призначення та перерахунок субсидій і пільг. Уже майже рік органи пенсійного фонду зараз здійснюють нарахування призначення субсидій. В цьому році, значить, ми плотимо нарахування субсидій, ті, які були нараховані, скажучи, органи праці соціального захисту населення, тобто вони проходять літній період, а вже із жовтня місяця починається зимовий період, тобто вже враховуючи опалення. Якщо взяти в загальному, то у нас 13 800 домогосподарств, порядка 21 тисячі в нас отримували субсидії, які мали право, і пільги. І нарахування субсидій і пільг якраз на зараз здійснюється. У пенсійному також нагадують про необхідність оцифрувати трудові книжки. Так, на сьогодні оцифровано документ майже 55 тисяч осіб. Ми знаємо, що був прийнятий закон, на протязі 5 років всі роботодавці і фізичні підприємці і так далі повинні подати електронну трудову книжку, тобто засканувати свою електронну трудову книжку, скинути нам для того, щоб наші фахівці перевіряють правильність всіх записів, які в трудовій книжці, для того, щоб подальше при виході до пенсії нам не потрібен вже буде цей документ. Також фахівцями вдосконалено та розширено перелік послуг, що надають в електронному вигляді через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Ну і на порталі «Дія» можна подати онлайн-заяву на призначення таких видів пенсій за віком, за вислугу років, по інвалідності.